Тамара Колоскова живе у будинку на вулиці Миро 4. Розповідає, відмовилася від центрального опалення 12 років тому. Тому що от такий період, як сентябрь і апрель, завжди мерзли. От зараз всі мерзнуть, а я ні. Включила і греюсь. Ну, на мінімум, але все одно. А в цьому будинку на вулиці Українській з 24 квартир централізоване опалення залишилося у 6. В одній з таких живе 70-річна Наталя Миколаївна. Говорить, грошей на встановлення автономної системи опалення немає. Я в Києві купила маленьку батарейку. Вона включать і греється. Хоч немножко, ну. Зараз будинок пенсіонерки – один з 28 багатоповерхівок, що стоїть в черзі на від'єднання від централізованого теплопостачання. Таке рішення підписав 17 вересня Станіслав Мосейко, виконуючий обов'язки керівника Лисичанської адміністрації. Це перший етап програми з децентралізації системи теплопостачання у місті, згідно якої до 2024 року від централізованого тепла від'єднають всі 337 багатоповерхівок. Перший етап – це відключення 28 будинків від центрального опалення. Відсоток центральним опаленням в цих будинках свише 80% встановлено автономного опалення. Вот. На другий етап у нас йде відключення котельної ГТВ, а далі на третій вже центральна котельна, ну і там що залишиться. Частині мешканців багатоповерхівок системи опалення встановлять за гроші ВЦА. Наразі на це, за словами Віталія Саханя, з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Адреси таких квартир держслужбовець не називає. На першому етапі з міського бюджету будуть виділені кошти для незахищених верст населення, для установки автономного опалення. Працює робоча група по даному питанню, прорабатуємо списки. Кого ВЦА відносить до незахищених верст населення, Віталій Сахань не сказав. Програма у нас прописана 25 тисяч гривень, ну, будемо дивитися ще, тому що цінова політика міняється кожен день. Усі інші мешканці будинків системи обігріву мають встановлювати власним коштом. Таке рішення місцевої влади законне, говорить керівник Асоціації професійних управителів нерухомості Андрій Нікончук. Каже, певних строків щодо відключення централізованого опалення немає. Якщо вони прийняли таке рішення, значить вони використали свої повноваження, ні більше і не менше. І вони не зобов'язані, а можуть створювати відповідні програми підтримки, якісь там механізми надання якогось кредитування можливе. Система індивідуального опалення квартири у 50 квадратних метрів коштуватиме від 25 тисяч гривень, каже майстер з монтажу Валерій Харчук. 2 мільйона на 28 домов. Їх явно недостатньо буде на газове отоплення, і тому, судя по всьому, там пойдуть по пути установки електричного отоплення. Звісно, взяти на себе обов'язково потрібно буде комунальному підприємству, учреждению або підприємству, яке в тендері виграє, і оформить всі документи. Тому що, якщо люди в частному порядку цим будуть займатися, то взиму вони зайдуть без істочників теплової енергії. Керівник управління житлово-комунальним господарством Віталій Сахань каже, список квартир, які отримають систему автономного опалення у домівки, буде оприлюднено до початку опалювального сезону, тобто до 15 жовтня. Владислав Уколов, Олександр Голєнко, новини на Суспільному.